Від себе особисто та колеги Державної пенітенціарної служби України щиро вітаю вас та дякую за увагу до питань діяльності відомства. Головною метою нашої зустрічі є обговорення актуальних проблем сучасного стану та перспективи подальшого розвитку системи у світлі концепції державної політики в сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України, яка схвалена указом президента України Віктора Федоровича Януковича від 8 листопада 2012 року номер 631. Саме тому реформа пенітенціарної системи складає необхідну частину побудови демократичного правової держави. У теперішній час до сфери управління Державної пенітенціарної служби України належать 182 установи, з них 149 установ виконання покарань та 33 слідчих ізолятора, а також 697 підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, які здійснюють виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Усього в віданні служби перебуває близько 300 тисяч осіб, громадян. З них близько 142 тисячі в установах виконання покарань і слідчих ізоляторах. Та майже 145 тисяч засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Чисельність осіб, які перебувають в установах закритого типу, насамперед слідчі ізолятори, в останні роки має тенденцію до скорочення, що є наслідком гуманізації кримінального законодавства та судової практики, надання переваги покаранням, не пов'язаним з позбавленням волі. Водночас така тенденція обумовлює ускладнення криміногенної характеристики контингенту осіб, які тримаються в місцях позбавлення волі. Зокрема, серед осіб, які відбувають покарання, засуджені за умисне вбивство, це 14%, засуджені за умисне вбивство при обтягчаючих обставинах 7%, за розбії, грабежі та вимагання 24%, за злочини у сфері обігу наркотичних засобів більш 18%. Також в пенітенціарних закладах тримається 1827 осіб, засуджених до покарання у виді довічного позбавлення волі. Серед засуджених 60 тисяч осіб або 51% від загальної кількості раніше відбували покарання, тобто мають кримінальний досвід. Зокрема, протягом 2012 року до установ виконання покарань надійшло 27 тисяч 800 рецидивістів, що становить 55% від загальної кількості знову засуджених. Зрозуміло, що такий кримінальний портрет контингенту місць позбавлення волі обумовлює прагнення засуджених до підтримання традицій кримінальної субкультури, наміри протидіяти встановленому законом режиму відбування покарань. Не випадково протягом 2012 року персоналом установ виконання покарань і слідчих ізоляторів попереджено 4086 злочинів, у тому числі 6 нападів на персонал, більш 2 тисяч фізичних розправ, 41 навмисне вбивство, 65 втеч, 287 злочинів, пов'язаних з наркотиками тощо. При цьому засудженими та ув'язненими допущено 6 тич з під варти та охорони, а також 99 самовільних залишень місць обмеження волі та втеч з установ мінімального рівня безпеки. Характерною ознакою сьогодення є нові форми злочинів, злочинних проявів з боку засуджених. Зокрема, усім присутнім, напевно, відомо про спробу засуджених вчинити втечу з Петровської виправної колонії номер 49 у Кіровоградській області з використанням гелікоптера 16 березня цього року. Незважаючи на неординарну ситуацію, особовий склад колонії спрацював чітко та не дав можливості злочинцям довести свій план до кінця.